все про грип та застуду, профілактику та лікування. Нам у студії розповість лікар, кандидат медичних наук, доцент кафедри пропедевтики внутрішньої медицини Оксана Вільценюк. Доброго ранку! Доброго ранку! Зараз якраз починається перша декада грудня, і ми знаємо, що саме на цей період припадає найбільший такий пік епідемії грипу. Так. Але хотілося вас запитати спочатку, чим відрізняється застуда, ГРВІ і грип? В принципі, це все є вірусна інфекція. У нас це, власне, вірус, яка викликається вірусами. Головна різниця в тому, що грип, власне, це захворювання, яке викликається вірусами грипу. Їх є декілька з різними генотипами. Решта, застуда і ГРВІ – це група вірусних захворювань, які викликаються різними штамами вірусів. Аденовірусів, риновірусів, риносинтіальної інфекції. Тобто, в принципі, це все вірусна інфекція, просто грип, вірус грипу, він більш такий агресивний і він проявляється одразу ж підняттям високої температури, болем в горлі, і, в принципі, це єдині ознаки грипу. Решта вірусів, більшість вірусів, вони викликають, власне, те, що нас найчастіше турбує, це заложеність носа, нежить, біль у горлі, коли сльозяться очі. Це є аденовірусна інфекція, це та застуда, це то ГРВІ, про яке всі так часто говорять. Тобто можна заразитися лише від такої бактерії, так? А як, наприклад, промерзли ноги чи, наприклад, змерзли? Справа в тім, що, знову ж таки, підтверджуєш, це не бактеріальна інфекція, тому одразу лікувати антибіотиками його не варто. Промерзлі ноги і такі ознаки, там незначний субфібрилітет – це ознаки того, що є все ж таки вірусна інфікування, вірусне інфікування. Тому на це слід звертати увагу. Єдине, що в залежності від того, наскільки у вас активний імунітет, такий розвиток і буде мати такий стан. Це залежить від імунітету? Звичайно. А як його підняти до оцього періоду піку епідемії? Звичайно, є дуже багато засобів, як і хімічних, це різні медикаменти, але все ж таки слід віддавати перевагу нашим традиційним природнім засобам для підняття імунітету. Ми маємо досить таки щедру осінь, ми маємо дуже велику кількість фруктів, овочів і впродовж літа сезонних фруктів, овочів, які багаті мінералами, вітамінами, що сприяє зміцненню нашого імунітету. Тому я вважаю, що в першу чергу слід звертати увагу на правильне харчування, корисне харчування, в якому має бути рівноцінно присутні як білки, так і жири, вуглеводи, мінерали, вітаміни, які є і в фруктах, овочах, м'ясі. Ну, то таким чином. Як відноситись до щеплення від грипу? Допомагає? Звичайно. Щеплення від грипу є навіть на сьогоднішній день Міністерством охорони здоров'я прописані і Всесвітньою організацією охорони здоров'я прописані групи пацієнтів, яким необхідно отримувати щеплення від грипу, оскільки вірус грипу може сприяти загостренню хронічних хвороб і може ускладнювати їх перебіг. Тому щеплення від грипу необхідні і потрібні. Єдине, що необхідно звертати увагу на те, що щеплення від грипу повинно робитися принаймні за 2 місяці до початку очікуваної епідемії, оскільки повинен сформуватися стійкий імунітет до певних штамів вакцина, антигени до яких є в вакцині. Єдине, що слід розуміти, що навіть незважаючи на наявність вакцинації, все одно люди залишаються в групі ризику захворіти. Але якщо взяти двох пацієнтів, що щеплені, один щеплений, а інший ні,
то навіть якщо вони обоє захворіють, звичайно, перебіг і ускладнення, важкість перебігу і розвиток ускладнень буде більше у того, хто не мав того щеплення. Тому щеплення потрібні, необхідні і їх варто робити. Є протипоказання? Ну, звичайно, протипокази... Якої категорії людей, так в загальному? В загальному протипокази до щеплень – це, в принципі, непереносимість компонентів вакцини. Врешті, і люди, у яких є якісь аутоімунні процеси, що для того, щоб ми не спонукали розвиток агресивної відповіді. Хоча це, знову ж таки, все індивідуально. І для того, щоб вирішувати, є покази чи протипокази до проведення щеплень, нам необхідно звертатися до лікаря, який, до свого сімейного лікаря, який виявить ці протипокази і дасть певні рекомендації. Якщо від інших хвороб щеплюють один або двічі за все життя, так? Чому грип постійно потрібно від грипу вакцинувати? Щороку, мені здається. Так, да, звичайно, тому що це нестійкий імунітет. А це перше, він триває всього лиш рік, і тому для того, щоб так наш організм пристосований до того. І нам необхідно просто для щороку вакцинуватися для підтримання сталого рівня антитіл у крові для захисту свого організму. Що людина відчуває, коли от відбулося це щеплення від грипу? В принципі, в ідеальному варіанті людина не повинна нічого відчувати, окрім неприємного відчуття після ін'єкції. Але на клітинному рівні відбувається формування наших захисних сил, це антитіл до певних компонентів вірусу, і за рахунок цього активуються наші сторожі порядку, наші лімфоцити, тому що вони реагують на вірусну інфекцію, а не нейтрофіли, сегментоядерні і так далі, ті, які реагують на бактеріальну інфекцію. І вони готові боротися з вірусом. Ну, найкраща профілактика так, від грипу та застуди – це щеплення. Звичайно. З якого віку? Щеплення з якого віку – тут та вопрос. Індивідуальний підхід? Звичайно, індивідуальний підхід, але є дітки, є дорослим, в принципі, після 18 років, з дитячими щепленнями, власне, проти грипу, ми повинні, це треба радитися з педіатрами. Я не настільки компетентна в дитячій вакцинації проти грипу, але є педіатри, які рекомендують. Все вирішує сімейний лікар, скажімо так. Якщо людина вже відчуває, що вже щось вже вона себе погано почуває, що вже десь тут буде вона, вже хвороба підступає, що їй найперше робити? Ну, звичайно, одразу ж, допустити. Одразу ж пити антибіотики не варто, це однозначно, оскільки вони не діють. Звичайно, у нас є ряд наших домашніх засобів, якими ми можемо врятувати. Звичайно, це багато пиття. Це малина, калина, хоча це звучить зараз як ніби таке поговірка «малинка, калинка», але насправді і малина, і калина – це ті рослини, які багаті ацетилсаліциловою кислотою, які багаті вітаміном С, які здатні допомогти нам підняти наші захисні сили для боротьби з вірусом. Звичайно, це принаймні ліжковий режим, це посилення харчування і уникати фізичних навантажень, оскільки фізичні навантаження сприяють розповсюдженню вірусу далі, глибше в трахіобронхіальне дерево, що призводить до розвитку вже, власне, і інших ускладнень. А ще, наприклад, в один член в сім'ї захворів. Як уберегти інших? Окрім особистої гігієни, зрозуміло. Ну, так. Да. Звичайно, це і провітрювання кімнат, і вологе прибирання в будинку, і по можливості ізоляція пацієнта, скажімо так, для того, щоб не уникати повітряного крапельного контакту. Ну, і, звичайно, застосовувати
фрукти, і овочі багаті на вітамін С і інші вітаміни, тобто покращувати своє харчування для того, щоб все ж таки активно підняти імунітет. Оскільки наш імунітет – це дуже цікава річ, кількість лейкоцитів навіть міняється у нас протягом дня, в залежності від того, що ви вживаєте. Тому, якщо ми активуємо його прийомом такої більш енергетичної калорійної їжі, організму буде краще боротися з таким станом. А в медикаментозному плані що може допомогти? Ну, зрозуміло, провітрили. В медикаментозному плані, звичайно, якщо є висока температура, або є, якщо піднімається температура, бажано звертатись до лікаря, оскільки ви не можете чітко, люди без медичної освіти чітко встановити, чи це дійсно грип, чи це якась вірусна інфекція, а можливо це може бути дебют якогось іншого захворювання, яке може маскуватися під перші ознаки грипу. Тому треба звертатись до лікаря. Звичайно, якщо ви розумієте, що день-два пройшов, ви себе почуваєте краще, ви не потребуєте ніяких лікарських препаратів, то це все добре. Але якщо на третю добу у вас є стійка тенденція до стійкого підвищення температури, у вас є тенденція до наростання, скажімо так, інтоксикації, слабості, в'ялості, з'являються якісь нові симптоми, нові ознаки, біль в грудній клітині, перебої в роботі серця, відчуття серцебиття, якого до цього не було, обов'язково необхідно звертатися до лікаря. Тому що на сьогоднішній день ми знаємо, що віруси грипу і деякі інші віруси, вони досить такі агресивні, високовірулентні, скажімо так. І вони здатні викликати дуже швидко розмножування і викликати ускладнення, які будуть потребувати досить таки, скажімо так, важкої медикаментозної артилерії. Тому для того, вони мутують? Вони мутують, вони об'єднуються в групи, оскільки вони теж хочуть жити, це живі істоти, хай навіть не такі, як в нашому розумінні люди чи тварини, але це жива істота, яка має свою генетичну пам'ять і вона також хоче жити. Тому необхідно розуміти це і для того, щоб уникнути розвитку ускладнень, уникнути, на сьогоднішній день це важливо, великих економічних витрат на лікування ускладнень, краще звернутися до сімейного лікаря за порадою і після цього вже вирішувати, які медикаментозні засоби використовувати. На сьогоднішній день для профілактики ми також можемо використовувати є ряд препаратів, назвати їх я не буду, але скажу, що в них ряд препаратів, які допомагають нам профілактувати ускладнення бактеріальні, які розвиваються на тлі вірусних інфекцій, які також вживаються за перших 3 місяці до очікуваного є епідемії, і вони також стимулюють виробку імунітету. Це препарати, які містять лізати бактерій, тих, що найчастіше викликають захворювання верхніх дихальних шляхів. Тому от профілактичні засоби повинні використовуватись в першу чергу для того, щоб уникнути ускладнень. Я знаю, що є така невеличка суперечка між лікарями щодо гомеопатії. Як ви відноситесь до цього виду лікування чи профілактики? Я вважаю, це дуже таки дійсно така хитка ситуація, оскільки одні кажуть, да, дійсно, без гомеопатії ми можемо лікувати все гомеопатичними засобами, інших препаратів нам не потрібно. Інші лікарі кажуть, ні, це взагалі не потрібно, це пуста трата грошей. Я вам скажу так, я вважаю, що все повинно бути індивідуально. Є моменти, коли гомеопатія дійсно ефективна, вона дійсно допомагає і стимулює імунітет і покращує якість життя пацієнтів, а є ситуації, коли вона не допомагає. Тому, на мою думку, краще все не експериментувати. Самостійно, однозначно не експериментувати.
оскільки гомеопатія, як і будь-який лікарський засіб, вона має побічні ефекти, і це все ж таки токсичні сполуки. Це, ну, всі ліки – це яди, але в малих дозах. Тому краще всього консультуватися з лікарем, який би радив на сьогоднішній день, як краще поступити. І навіть у Вінниці є ряд лікарів, які практикують гомеопатію, вони лікують гомеопатію, тому варто звертатись до них, але самостійно ні в якому разі. Я нещодавно читала таку інформацію, що коли в дитини температура 39, це саме той період, коли віруси гинуть, що не варто збивати. Ви знаєте, я вважаю, що 39 – це вже та температура, яка повинна бути збита. Ну, так як вчили мене, і так як я навчаю своїх студентів, до 38 температуру ми не збиваємо. Цієї температури достатньо для того, щоб… Взагалі, чому виникає температура? Температура – це реакція нашої нервової системи. У нас є такий таламус, який реагує на пірогени. Пірогени – це ті токсичні речовини, які вивільняються у нас в кров, в місці, де є запалення. І системно, коли в таламус приходить інформація щодо того, що у нас є якийсь запальний процес, він починає викликати, смикати, так скажемо, за певні речашки, і починається у нас озноб. У нас починають ставати холодними кінцівки, зуб на зуб не попадає і так далі. Це все механізми, які сприяють затриманню температури і її наростанню. І таким чином відбувається, для бактерій і вірусів створюються некомфортні умови. Їхній білок, який є в їхній структурі, він денатурується або руйнується, скажімо так, і вони перестають розмножуватися, і це призводить до самовилікування. Якщо ж у нас є висока температура, і ми розуміємо, що вона 39, то її треба збивати, оскільки самостійно організм з цим не справиться. І тут досить така хитка стежинка, скажімо так, чи сходинка, оскільки до 40-41 недалеко градуса, а все, що вище, гіперперетична температура, все, що вище 41, для нас, для людей це дуже небезпечно, оскільки ми таким чином, організм самостійно починає себе руйнувати за рахунок того, що наш білок, який є в нашому організмі, він починає коагулюватися. Що таке коагуляція? Це денатурація білка і коагуляція білка. Це те, що відбувається, якщо ми варимо яйця куряче, то білок згортається. Те ж саме відбувається, якщо температура вище 41-42 градусів. Це незворотні зміни, які дуже такі, ну, прогностично негарні для організму. Тому, якщо є можливість, то температуру 39 можна збивати. Не обов'язково потрібно одразу ж давати великі дози препаратів жаропонижаючих. У нас є достатня кількість домашніх засобів і заходів, якими ми можемо збивати цю температуру. Оцетом натирати, так? Так, да, це подразнююча терапія, натирання оцетом. Оцет – це сполука, звичайно, нечистим, однозначно. Його необхідно розводити принаймні 1-2. Це сполука, яка місцево подразнює шкіру, таким чином визивається периферичне відкриття судин, і людина починає втрачати тепло, і за рахунок цього відбувається пониження температури. Наприклад, це вкривання людини, одягання носочків. Чому треба багато накрити і створити теплові умови для дитинки? Для того, щоб також периферичні судинки відкрилися. І перша ознака того, що дитині стає легше, вона починає з-під ковдри випихати одну ніжку, для того, щоб хоч трошки відчути прохолоду. Це говорить про те, що судини периферичні відкрилися, починається активне потовиділення, і з цим також дитинка втрачає температуру. Тобто є дуже багато різних засобів, які, і навіть та ж калина-малина, гаряче пиття зсередини, допомагає місцево відкривати судини і втрачати тепло.
Дякую вам за таку розгорнуту розмову. Та глядачам нагадаю, що у нас у студії була Оксана Вільценюк, лікар, кандидат медичних наук, доцент кафедри пропедевтики внутрішньої медицини. Якщо не хочете